Це така легка французька комедія, з якою ми робимо музичну комедію з піснями, танцями і так далі. Зміст якої досить легкий, тут нема ніяких, як і всяка французька комедія, вона легка, розрахована просто на таке, ну, для того, щоб глядач просто трохи відпочив, отримав задоволення і трохи, може, переключився. Я так, оскільки ця тема все ж таки виникає весь час, що в наш час комедію, що це така терапія, що вона загалом потрібна. Бо не можна народ, який тільки починає стонати і плакати, да? Тільки плаче, це вже все, він загинув. Ми повинні сміятися. Інакше ми не переможемо. Я це відчуваю, можливо, навіть більше. Ви далеко. Розумієте, ви далеко. А я сижу тут, Запоріжжя, досить недалеко від лінії фронту. Розумієте? І мій син рветься до бою. Він не хоче ховатися, він каже, що я піду, я, а хто і так далі. І мені, ну, мені тут знаходиться не так легко. Тому я вважаю, що треба робити, треба сміятись, треба зберігати в собі оцей дух, не треба плакати.